хорошо. Без гетера ты имеешь в виду? Администрация без гетера. Ну, высокие, да? Нет, на бар. Это не первый раз, когда ребята пришли. Идите. На бар там. Все, братарь. Братарь. На спи, ребят. У вас цепочка, снимите 10 номер. Я же вам сказал, на что вы. Сейчас дернут вам шею, разрезут и цепочку порвут. Вы домой поедете. На баре есть? Да. Ну так пускай спрячет ее. Он всегда в цепочке бегает. Знаешь, когда... Гетра, ну подожди, блядь, первый турнир, он ходит сюда. Ну що ж, друзі, у нас другий поєдинок, другий матч, якому футболісти Full House грають з Тілєгою. Тілєга грає у синій формі, Full House у зеленій, такій салатовій формі сьогодні. Тілєга – номінальні господарі, і з них давайте розпочнемо. Хто ж сьогодні, з яким складом приїхали, з якими номерами і заявку загалом. Тілєга з такими номерами, Артур Коваля, перепрошую. 10 номер, Віталій Олійник, 8, Сергій Резник без номеру сьогодні грає, Роман Рубаник, 7, Андрій Семенихин без номеру, Богдан Ситник, 9, та воротар команди Віталій Парінов без номеру сьогодні. Ну що ж, Full House. Фулхаус з такими номерами, Андрій Біскульський, 7 номер, Олександр Бородань, 9, Ілля Бородань, 8, Олександр Зирянов, воротар команди, 1. Зараз Коваль з м'ячем, Коваль простріл і непогано, зараз міг футболіст Тілєги вже відкривати рахунок, але не пощастило. Це був 8 номер на ударній позиції, Віталій Олійник, і в нього... Був шанс замкнути передачі від Артура Коваля. Ну що ж, продовжуємо говорити про склади команд. Full House. Зараз знову на ударній позиції. Ось Віталій Олійник. Два моменти, два забійні моменти, які могли забити футболісти вже Тілєги. Тілєга грає не як Тілєга, а футболісти Тілєга вміють правильно непогано вигравати ці матчі. Ну, іноді раз по раз, але буде відкладений фол для футболістів Full House. Full House перший фол заробили, і за цей небезпечний момент в центрі поля, давайте продивимось далі по складу команд Full House. Зараз поки Тілєга атакує, непогано, момент, і знову Олійник, знову від нього удари, і продовжуємо. Максим Маланчук, 85-й, Сергій Храбан, 13-й, Віталій Шоповалов, 4-й, та Максим Шевчук, 11-й номер, і саме зараз футболісти Full House розпорос, але моменти створюють, і ось момент, знову ж таки, і помилка від футболіста Тілєги при вводі м'яча. Ну що ж, поки бачимо з перших хвилин футболісти Тілєги перехопили ініціативу, футболісти Тілєги завдали два небезпечних удари, і в нас бачимо, що поки футболісти Full House здебільшого на контратак намагаються грати, здебільшого намагаються грати якось від захисту, і ось
Тим самим бачимо, що моменти виникають у команд однієї команди, так і іншої команди. І... Тіліга. Тіліга зараз спробує ось забити. Непогано вимальовується атака футболістів Тіліги. Тіліга. Ось Артур Коваля непогано грає. Ось веде передачу, але не точно. Але помилка від футболістів Фулхаус, які так само помилились і спробує зараз забити. Ні, не виходить. Передача у футболіста Тілега, і там самим бачимо, що поки м'яч в них залишається. 5 хвилин вже пройшло, 5 хвилин, за які ось бачимо, що моменти раз-пораз, але виникають у гравців Тілеги. Фулхаус. Футболісту Фулхаусу невдало, дуже невдало. Прийняв м'яч, і тепер вже Тіліга прихопила. Спроба забити. Непогано. Дуже-дуже непоганий удар був, але не пощастило. Ну що ж, за атакою від футболістів Фулхаус, які спробують забити. Ні. Коваль на Олійника. Той м'яч в руку влучає і буде... Другий фол для футболістів Фулхаус. За гру рукою, і в нас шоста хвилина. І знову ось дуже-дуже поспішають футболісти Фулхаус, щоб забити. І тим самим бачимо, о, Тіліга вище воріт. Знову ж таки пробуває гравець Тіліга. Дуже-дуже невдала передача від гравців Фулхаус, і тим самим бачимо, що поки такі, знаєте, у нас матч, в якому перший тайм буде дуже-дуже невеселий, тому що, не знаю, я сподіваюся на те, що футболісти Фулхаус або Тіліга заб'ють сьогодні. Якщо це відбудеться хоча б на 10-й хвилині, буде дуже класно. Але поки перспектив для того, щоб був забитий м'яч, я поки не бачу. Може зараз момент? Стійка! Ні, забиває. Так, гол. Гол зараховують. І перший м'яч все ж таки забувають футболісти Тіле. Андрій Семенихін на 7-й хвилині дальнім ударом. Доволі непоганий дальній удар від Андрія, і ось відзначається все ж таки Андрій, робить рахунок вже 1-0. Ще ж 1-0 футболіста Тіліга забили, ніхто не очікував, навіть футболісти Фулхаус не очікували, що гравець Тіліга вдарить з дальньої дистанції, може зараз другий м'яч, можливо спроба забити, а чому не вдарити? Чому просто не вдарити, але вирішив гравець все ж таки віддати передачу і спроба поки бачимо, що не вдала. Удар і будь ласка. Знову забивають футболісти Тілега. І тайм-аут.
Восьма хвилина, 2-0. 2-0, Тілега виграє, і Тілега попереду. Тим самим бачимо, що Тілега краще підготувалася до цього поєдинку, таке відчуття. Футболісти Тілеги набагато швидше змогли забити ці м'ячі. Нагадаю, що на 7-й хвилині Андрій Семенихін забив, а на 8-й хвилині Роман Рубанок зробив рахунок вже 2-0. У нас вже й 9-та хвилина. Загалом Тілега ось непогано. Непогано рухається з м'ячем, непогано рухається в цьому поєдинку. І Фулхаус спробував Фулхаусу забити. Непогано пресингують футболісти Фулхаус своїх опонентів, тим самим бачимо, що поки забити вони не можуть. Вони це футболісти Фулхаус. А гравці Тілеги ось на 2-0 награли, і тим самим бачимо, рахунок в нас і досі залишається, і досі в нас 2-0. Фулхаус в атаці, Фулхаус. Моменти в них доволі непогані. Можна зараз спробувати забити, можна віддати передачу. Класно, непогано. Ось щось вимальовується, можливо, Фулхаус. Щось таке цікаве, але відібрали, і тепер вже вихід 2-1. Коваль, можна віддати передачу. Ой-ой-ой-ой, класно підкаті зіграв. Доволі непогано, на межі фолу, але ж без цього, ось, будь ласка, фол з боку футболістів Тілеги. Тілега зробила перший фол, і бачимо, що Дивимось, непогано, вимальовується атака в Тілеги, перепрошую, Фулхаус, і зараз ось непогані моменти. І не щастить футболісту. Все нормально з гравцями, і зараз помилка, і буде кутовий. Удар доволі непогано, доволі непогано розіграли цей момент футболісти Фулхаус, і могли забити. А зараз Олійник. Непогано! І що там? Жовта картка для гравця Фулхаус. Дванадцята хвилина, отримає жовту картку гравець, і третій фол для футболістів Фулхаус. За відвертий фол. Коваль, удар від нього. А чому не віддати передачу, каже гравець. Партнер йому, і не зрозуміло. А ось тут розіграли цей м'яч футболісти Фулхаус, і можна зараз спробувати. Не буде спробувати забити, тому що втрата м'яча. А отут момент, і забиває! Відзначається футболіст Сергій Резник, я так розумію. Сергій Резник на 13-й хвилині. Навіть на 12-й. Робить вже рахунок 3-0. Ну що ж, 3-0 на користь футболістів Тілеги. І все ж таки якось просто. Дуже-дуже просто забуваються ці м'ячі. Футболісти Фулхаус не можуть зібратись, не можуть якось спробувати забити. Ді в нього, сер! Ді в нього! Ді в нього йди, говорю! Вище, дай!
А тут помилка, можна зіграти на цій помилці. Забити. Є удар і ось, будь ласка. Розпорос, але виникають футболістів Фулхаус. Восьмий номер Ілья Бородань. А ось футболісти Тілеги якось дуже і дуже кволо грають в захисті, коли їх пресингують. Тим самим бачимо, Фулхаус може цим скористатись. Можна бити, удар, воротар, добування буде. Є знову удар, непогано. Коваль. А, відібрав у Артура. І ось бачимо, що поки-поки. Моменти ось такі виникають. Виникають розпорос футболістів Фулхаус. І бачимо, що моменти дуже і дуже небезпечні. Візнік на Коваля. І Коваль намагався так швидко, красиво переправити в ворота, але ж не вистачає. Трохи не вистачило трохи ось якоїсь дощеці, щоб забити. Ну що ж, момент і що? Відкладений фол буде для Фулхаус. Фулхаус. Фулхаус в атаці. Видно, що у футболістів Фулхаус не вистачає фізичної сили. От, щоб добіжати хоча б до середини поля, не вистачає ось цієї от якось, знаєте, як кажуть, фізухи. І бачимо, що переграють футболісти Тілеги своїх опонентів. Тим самим бачимо і рахунок ось такий от, 3-0. Рахунок на 3-0 доки зберігається, і зараз, можливо, п'ятий фол. Ох, непоганий удар був, 5 фолів вже у футболістів Фулхаус. 5 фолів заробило футболістів Фулхаус, і тим самим бачимо, що поки ще один і все. Можуть футболісти Тілеги пробувати дабл пенальті. 4 хвилини нас до кінця першого тайму. Треба бути дуже-дуже обережним футболістам Фулхаус. Це зрозуміло, вони не встигають за гравцями Тілеги, і все, що їм можна, треба, це все, що не може, точніше, це бити з дальніх дистанцій. Фулхаус в атаці. Три хвилини ще грати, і за ці три хвилини футболісти Фулхаус ось підтисли свого опонента. Тим самим бачимо, що ось зараз можна забити. Ні. Момент. Добування буде? Ні, по своїх вирішив Ситник пробити. І тим самим бачимо, заробив котовий. Заробило котовий футболісти Фулхаус. І ось, будь ласка, гравці Фулхаус поки-поки. Куди
якось не розбираються футболісти Full House. Простріл і, будь ласка, забили, все ж таки забили і в свої ворота. Дві хвилини залишається до кінця першого тайму, і в нас рахунок вже 3-1. Все ж таки забили футболісти Full House, і зараз футболістам Тіліги доводиться дуже-дуже непросто. А зараз можна забити другий м'яч, ні, вирішив віддати передачу, удар. Дуже-дуже кволий удар. Ну що ж, одна хвилина залишається. Зібрали м'яч футболісти Тіліга. Одна хвилина, менше хвилини навіть залишається. А тут відібрали м'яч футболісти Full House. Можна виходити 3 в 2. Момент. Простріли і не забувають. Удар заблокований, це удар, і ось. Непогано, і залишається ще 20 секунд грати. Що ж, все, на цьому перший тайм закінчено з рахунком 3-1. Повнимательнее, с полуоборота.
Брат, слабее там защитнику так закурить и вратарь. А как ты 20 прыжков на тренировке за питание там замкаешь? Ну, видите, Що ж, друга половина поєдинку між командами. Телега та Full House у нас розпочата. І бачимо, що у другому таймі футболісти Телеги могли пропустити. Відібрали м'яч футболіста Телеги, точніше Full House у Телеги. І Full House притис. Прити свого опонента, і тим самим бачимо, що... Бачимо, що Full House прокинувся. Прокинувся у другому таймі, у другій половині. Тим самим бачимо, що забити вони змогли. І зараз... Що ж, в першому таймі футболісти Телеги повністю переграли Full House, повністю забили три м'ячі. Нагадаю, на 7-й хвилині Андрій Семенихін відзначився, на 8-й Роман Рубаник. На 12-й Сергій Резнік, а уже ж Роман Рубаник на 18-й хвилині автоголом відзначився в свої ворота. Тим самим бачимо, що... Рахунок у нас 3-1. 3-1 на користь гравців саме Телеги. Непогано! І можна забити. Чому не вдарити раніше? Не зрозуміло. Yeah.
Удар, і ось, будь ласка, у нас перший небезпечний момент. Простріл, знову могли занести свої ворота футболісти Тілєга. І в нас матч цікавіше розпочинається. Наш поєдинок дуже-дуже цікавий, в тому плані, що нарешті з'являється момент у Тілєги. Перепрошую, у Фулхауса, так само у Тілєги, але у Фулхауса здебільшого небезпечніше, ніж у гравців Тілєги. І у другому таймі футболісти Фулхаус. Непогано пройшов гравець Фулхаус, можна віддавати передачу? Ні. Без фолу. А ось тут момент і гол. Визначається гравець Тілєги. Андрій Семенихін на 24-й хвилині. Що ж, 4-1. 4-1 в нашому поєдинку. І знову бачимо, що йдуть вже на п'ятого. 4-1 футболісти Тілєга вже виграють з розгромним рахунком. Тим самим бачимо, що... А зараз на хет-трик іде, ні? І тут фол з боку футболістів Тілєги. Непогано, можна бити, є удар в ближній кут, і тим самим бачимо, що поки... Фулхаус, блісто Фулхаус момент, 3-2 вихід, реалізують, не реалізували свій момент футболісти Фулхаус. Ну що ж, Коваль. Фулхаус, непогана атака була від футболістів Фулхаус, і тим самим вже удар дуже-дуже перспективний, але не забили. Ще ж, шоста хвилина, другому таймі, в нас поки рахунок, і 4-1. І ось 4-1 у нас досі зберігається. Можна було б забити вже другий м'яч. Хаос в атаці, футболіст непогана передача була, і тим самим бачимо, що... Тілєга, Коваль, 2-1 вихід, можна віддати передачу, але забив сам. Артур Коваль. На 28-й хвилині. Після передачі Андрія Семенихіна. Робить же рахунок 5-1. Ні,
Непогано, можна забити і тут. Ох, на ударній позиції був дев'ятий номер Олександр Бородан. І знову забити могли футболісти Флухаус. Дев'ята... Дев'ята хвилина на другому таймі. У нас поки рахунок вже. Точніше, 5-1. І ось Коваль знову в атаці. Можна віддати передачу на Олійника. Але Артур вирішив сам забити вже шостий м'яч. Шість один, і футболісти Фулхаус пішли п'ятого. Футболісти Фулхаус хочуть забити. І вже футболісти Фулхаус ризикують. Ідуть на Фулхаус. Непогано. Удар! Заблоковано. Контролюють м'яч футболісти Фулхаус. Удар доволі непогано. Класно! Не забувають! Тут не забувають футболісти Фулхаус. Ну що ж, коли футболісти Фулхаус грають п'ято, ось... Коли футболісти Фулхаус грають п'ято, вони доволі непогано контролюють, контролюють і загалом грають. А ось спроба забити, ні, не забуває. Гравець, і тепер вже Фулхаус.
І заробили котові гравці Full House. Удар не забуває, тут не забуває так само. А тут помилка від гравців Тілеги. І зараз спроба забити у Full House. Непогано, можна бити, забивати треба. Ні, не забуває, не забуває в цьому моменті гравець Full House. Простріл. І знову ж таки не забуває, що, чому? Ще ж продовжується атака футболістів Full House. Непогано, вони грають п'ятого, можна було б одразу грати з п'ятим польовим, щоб ось класно спробувати забити. А тут удар! Є гол! Будь ласка. Full House, все ж таки футболісти Full House забили. Олександр Бородань на 24-й хвилині вже робить рахунок 6-2. Тілега, одна з таких от атак від Тілега. І знову футболісти Full House пішли п'ято. Ще ж 6 хвилин. 6 хвилин до кінця другого тайму. Ще продовжується матч, у нас 5 хвилин ще грати. За ці 5 хвилин, які в нас залишаються, футболісти Full House забили непогано. Зараз Коваль, сам пройшов, всіх пройшов і не забив. Артур Коваль хотів вже такий сольний прохід зробити, але не вщастить, але ж помилка! Коваля веде передачу, але не точно, і тепер вже Full House.
Клухаус спроба забити. І що там? Фол з боку футболістів. Тілега. Що ж, все ж таки вільний удар буде для футболістів Тілега, які ось зараз в захисті грають. Непогано. А тут можна забити. Є удар, заблоковано. Що ж, продовжуємо поєдинок. У нас 3 хвилини залишається до кінця матчу. І рахунок 6-1. А може бути 7-й? Є 7-й? Ні. Ні. Вирішив Олійник відновити інтригу якусь, але відновити 6-2. Залишається. Ну що ж, 3 хвилини. 3 хвилини і 2 фоли вже зробили футболісти Тілеги. А поки 0 у футболістів Фулхаус. Ну що ж, 5-м польовим відносно краще грати гравцям Тілеги, точніше Фулхаус, ніж 4-х. Дві хвилини залишається, і можна забити. Ні. І тут не забувають. Пусті ворота і не залітає м'яч все ж таки. Ну що ж, 1.5 хвилини. Півтори хвилини, за які футболістам Фулхаус конче потрібно. Хоча б один м'яч можна забити. А тут помилка і забити. Картинно впав футболіст Фулхаус. Тридцять секунд до кінця другого тайму. Рахунок досі залишається 6-2. Останні 30 секунд. Один.
Це закінчився поєдинок з рахунком 6-2. Футболісти Тілєге переграли Full House. Ну що ж, 6-2. Це якось, знаєте, от, наприклад, в першому таймі ви грали класно, але у другому якось підсіли. Не вистачило енергії, не вистачило гравців саме? Да, я думаю, що це зв'язано іменно з цим. У нас зараз багато ребят із-за праздників відсутствують, багато лідерів, тому був определенний контраст між першим і вторим таймом. Коли Full House вийшло 5, вам дуже-дуже важко було. Не знаю, вам треба, напевно, краще грати з проти 5, я так розумію. На самом деле, в любом случае играть против большинства это сложнее. Я думаю, что здесь основным фактором сыграло то, что у нас не было на игре нашего тренера. Мы уверены, что он нас поддерживал дистанционно, ему передаем привет. Тем не менее, мы отрабатываем вот эти вот выходы, но вот без подсказок тренера нам было достаточно сложно. Сегодня Тілєге грала не як Тілєге. Просто Тілєге показала, знаєте, такий футбол екстра-класу, і, напевно, це одна з найкращих ігор у Тілєге сьогодні. Ну, мається на увазі, за весь турнір можна. Я думаю, що ні, у нас були ігри і получше, якщо так смотреть, от в цілому. Так, да, може бути, по счету це неплоха ігра, але от по структурі, по схемі були намного лучші ігри, тому, ну, будемо старатися. А перспективи Тілєге в цьому сезоні? Ну, учитывая неудачный старт, два матча проиграли, и это был очень важный психологический матч, чтобы мы выиграли, мы начали, все поверили в себя. Я думаю, что нам пора бороться за тройку, это самая наша лучшая цель в этом сезоне. Я думаю, что третье место – это то, что мы ставим перед собой в этом сезоне. И наостанок, окрім Full House, кого можете выделить из таких суперників в всей группе своей? Ну, на самом деле у нас в лиге добавилось команды 3, наверное, или 4. Но я думаю, что каждая из команд достойна и по своей силе. И, в принципе, нам с каждой командой сложно играть. Но будем смотреть. Я думаю, что это «Сокол». Наверное, вот мы с ними сыграли. И в принципе, ну, будем смотреть. Мы просто не знаем, там, как, что. Дякую, удачи вам.